Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. На останніх стрімах, під відео в коментарях, в чаті, в телеграмі ви постійно питали мене про картки TOTS Live, які тільки-но пішли з паків, які все ще в нас актуальні і які були першими картками Team of the Season. Які були питання? Чи слід мені купляти Loftus Cheek'а замість А, Б, С, Д? Чи слід мені викинути півклуба і інвестувати в Модріча? А наскільки біжить Ромеро? А що по Кудосу і таке інше? Тож, я вирішив зробити для вас відео експериментальне на цьому каналі, але ті, хто дивиться англійськомовну аудиторію, то вам формат такий знайомий. В принципі, я теж робив це відео минулого року, але тоді канал був зовсім ще маленький, можливо, мало хто з вас ці часи застав. Що це буде за відео? Називається воно Tier List, або нашою мовою класифікатор. Так вам буде, напевно, зручніше. Є декілька категорій карток, про які вам розкажу, і я розіб'ю цю команду на категорії відповідні, аргументовуючи свою думку тим чи іншим чином. Також я буду пробувати аналізувати потенційні апгрейди і давати ще деякі поради. Звісно, все, про що я буду зараз казати, це мій власний досвід. Це моя суб'єктивна думка і це мій аналіз. Я тестував ці картки в елітному дивізіоні і я тестував їх у вікендлізі, тому, в принципі, не має бути питань стосовно того, що вони десь там під легкий рівень заводилися. Ні, це все було в максимально потних, шакалячих, як ми любимо казати, матчах. Але якщо у вас є якась думка з приводу будь-якої з цієї картки, я буду дуже вдячний за дискусії в коментарях. І в цілому це новий формат, новий старий формат. Тому якщо вам таке відео буде до вподоби, обов'язково підтримайте лайком, коментарем, якщо хочете бачити більше аналогічного контенту на каналі. Намагаюся зробити щось для вас цікаве. Якщо ви новенький, то не полінуйтеся протиснути підписку, мені буде дуже приємно. Ось така в нас є такий сайт прога, Tier List, де, в принципі, ми будемо з вами працювати. Як ми будемо робити? В нас є 4 категорії. S, A, B, C. Грубо кажучи, найкраще це S, далі A, далі B і найгірша це категорія C. Ми не будемо сюди пхати фодер, одразу скажу, тому що там в команді десь 25 карток плюс-мінус плюс СБЧ, але нащо вам аналізувати фодер? Тобто це буде класифікатор серед виключно потенційно грабельних карточок. Тож, рівень це будуть, в принципі, такі картки, які в склад можна поставити, але я б за можливості радив їх вам не використовувати, тому що вони будуть програвати всім іншим козакам. Тож, нас тут не так багато опцій потенційних, давайте починати, мені самому цікаво, я не впевнений в декільких карточок, і полетіли, сподіваюсь, ваша кава вже заварена, перша в нас Алая Александріні. Центральна захисниця, яка може грати ліву захисницю, Манчестер Сіті, жіноча команда, була дуже популярна взагалі в перші дні. Вона відскакувала, вона навіть не фодерна. Непоганий плейстайл, перехоплення, є жокей, є також пінгт пас, але немає єнота і проблема в тому, що в неї зріст 170 см. Для мене це величезний мінус, коли мова йде про крайнього захисника або захисницю, і це взагалі неприпустимо, коли мова йде про центрального захисника. Тому без єнота їй вступати в силову боротьбу з умовними будь-якими вінграми, Максимен, та навіть Мбапіч, Жіноля є, які мають хоча б якийсь корпус, буде дуже важко, антропометрично. І які ви не малюєте фізичні стати дівчинці, я не думаю, що вона їх зможе компенсувати. Також в неї лише 88 пес. Цього замало. Якщо б вона хоча б швидко бігла, я думаю, що вона б могла вигравати позицію і якось випереджати своїх суперників, а там же корпус за рахунок статистичних показників був би гарний та вигравався. Але оскільки такого немає, то це буде перша категорія ці це рівня або це стар картка. Рухаємось далі. Лукас Васкіс. І наразі в мене є деякі сумніви, тому що я не очікував, що він на мене таке
враження здійснив дуже приємне. Коли він вийшов, я такий, окей, таких карток багато, хочете збирайте, 100 тисяч монет, you can get wrong, але напевно, що він не буде суперм'ятовим, і я дуже сильно помилявся. Я його загравав як атакувального флангового захисника, а Дзамброту перевів на інший фланг, тому що Дзамброта 5-5 і... Він мене був лівим захисником, а Лукас Васкес правим. Він мене вразив, в нього на карті, на статистичних показниках немає надто потужної фізики. Лише 85, по-моєму, навіть 82. І мені здавалося, це буде величезною проблемою. Але сірий навіть плейстайл Брюса дуже багато вирішує. Так, в нього два плейстайли, віп-пас і жокей. Немає єнота, але не знаю чому, не знаю як. Приховані скрипти. Можливо, в мене так було. Кажіть, що завгодно, але він в мене вигризав просто все, що можна було. І також медіум воркрейти на захист я не помітив. Він повертався в захист дуже швидко і навіть часто перший з команди. Окрім того, в нього є можливість отримати апгрейди. Скоріше за все, він їх отримає, тому що там Реал вже виграв Барселону і, не знаю, на цих вихідних не дивився ще футбол, але три м'ячі вони забили. Я впевнений, що він отримає максимальний апгрейд. І не забуваємо, ще дійсна еволюція під Тодд Слав, якщо ви її не використали, як я, ви можете подумати. Я думаю, що я буду робити саме Васкеса, тому що то буде монстр. Отже, мій вердикт. Наразі це точна A-Star картка з потенційним переходом до S-Tier Star, коли він отримає максимальні апгрейди. Так, зараз будуть виходити багато тоців, але цей Лукас Васкес точно в вашому складі не загубиться, можу рекомендувати до збірки СБЧ, по-моєму, він ще актуальний. Да, декілька днів ще буде, тож не пожалієте 100 тисяч монет. З мінусів Васкеса я б відзначив те, що він буде інколи програвати верхову боротьбу, тому що 170 см зріст, але не всім бути Мукієлі. Втім, Васкес цей на атаку привносить дуже непоганий імпакт. Тож, рухаємось далі. Ентоні Робінсон. І... це картка, от саме така, яка буде характеризувати собою B-Star Level. Тому що він буде кращий за дівчинку з Манчестер Сіті, в нього банально є зріст, в нього є антропометрія чоловіча, він краще буде використовувати свою 90 фізику, але в нього два золотих плейстайли, рапід, який не те, щоб дуже був потрібний, і блок, немає інтерсепта, немає єнота, і він буде точно набагато гірше за Васкеса. Він отримує B-Star картку виключно через те, що він кращий за Алессандріні і, напевно, краще за деяких ще футболістів, які сюди потраплять. Рухаємось далі. Кай Хавертс. Друзі, і тут мені потрібен ваш зворотній зв'язок. Тому що 1 мільйон 200 тисяч монет, я його не збирав. З того, що я чув, він дуже потужний. І з урахуванням того, що Арсенал вже 99,9% отримає всі апгрейди найближчим часом, це також дуже важливо, тому що в нас виходять тоці, і картки прокачуються все більше і більше, то я думаю, що Кай Хавертс має бути саме S-Tier карткою з урахуванням цих апгрейдів. Тому що він потужний, тому що є корпус, тому що там шалені стати, тому що там шалені плейстайли, і я не думаю, що він буде гірше. Але якщо ви зібрали, напишіть мені в коментарях. Я чув деякі і негативні відгуки стосовно нього. Втім, мені чомусь здається, що після апгрейдів це все має піти. Сейн Максимен. Дуже цікавий персонаж, тому що ми всі пам'ятаємо, як він розривав в минулих версіях FIFA, в нього завжди є така харизма, завжди є своя якась унікальна моделька, незважаючи на те, що там вона не юнік, але ми знаємо, про що йде мова. Такий не дуже високий кабанчик, який ще і неймовірно крутиться. Шалений дріблінг, шалений пейс, але... я буду порівнювати його з іншими вінгерами, він просто тут наразі перший. В нього, не знаю чому, але немає такого неймовірного прискорення, як буде в одній з інших карточок. Мені здається через те, що в нього не дуже довжелезні ноги. Тобто, коли треба рванути з місця, то от в мене були невеличкі з цим проблеми. Але 5-5 зірочки...
повторюсь, прекрасний дріблінг, і в цілому оцей сукупність дріблінга та пейсу, вона робить нього дуже потужного виконавця. Проблема є, і це удар, допоки він не апнувся, і не факт, що він отримає максимальний апгрейд, бо вони там скрутилися в першому матчі. Чому проблема з ударами? Тому що в нього немає плейсталів на удари, і базові статистичні показники на удари 87. Тобто це наразі більше бігунок. Відповідно, я не можу вважати його S-тір карткою, навіть якщо він отримає апгрейди, я думаю, що він не буде S-тір карткою. Але оця сукупність модельки, пейсу та дріблінгу, я думаю, претендують спокійно на A-стар рівень. Рухаємось далі. Рубен Лофтус-Чік. І це картка, друзі, яка мене неймовірно вразила з відзнакою плюс. Я його тестував одночасно з захисником Бісеком з Інтера. І все ком'юніті, воно просто Бісек, це вау, другий Ван Дайк, третій Фердінанд, і це просто розрив. А стосовно Лофтус-Чіка, я небагато читав таких коментарів, які інколи бувають про дешеві картки, що вау, це супер. Але, друзі, особисто мене він вразив. Перехоплення – це, напевно, один з найбільш метових плейсталів наразі в грі з урахуванням катбек мети. Окрім того, в центрі поля він додає просто неймовірний імпакт. Коли він отак от ногу свою чпуньк викинув і відібрав м'яч, а він ще й 191 см зріст. Я дуже люблю таких потужних, високих півзахисників. Збалансована картка. 4 зірочки Skill Moves. 5 зірочок Weak Foot. Брюсер допомагає в силовій боротьбі. Паси на трикутник, також метовий плейстайл. Звичайний єнот є. Друзі, якщо він отримає апгрейд, бо Мілан примудрився, ну як примудрився, вони програли Інтеру і зіграли 0-0 сьогодні з Ювентусом, він тому впав. Якщо він отримає апгрейд, хоча б один, то це 100% S-тір картка. Наразі, я думаю, це буде A-тір картка, але от він максимально близько до S. Виключно через те, що є можливість апгрейду і що він буде ще кращим. Повторюсь, для мене це один наразі з, напевно, найкращих центральних півзахисників в грі. Не дивіться на рейтинг. Стати, сформованість картки, моделька, плейстайли вирішують набагато більше. Тому можу радити цю картку вам в ваші склади. Рафінія. І це був цікавий досвід. Мені не дуже подобається його моделька. Він average and lean ніби, він такий худощавий і має десь там якось крутитися, але от мені завжди цього не вистачає. Те, що є в Максімена того самого і в інших таких юрких, якщо можна сказати, вінгерів, в Рафіні немає. Втім, 5 зірочок скілли, 4 зірочки weak foot і гарний дуже пейс. З дріблінгом тут гірша ситуація, ніж Максімена, ви можете це побачити. Agility, Balance, вони 94,88. Удари 87. Плейстайлів на удари, лише павершот. Звичайний плейстайл на чіпшот, точніше золотий. Він вінгер, ви не будете використовувати його як нападника. Quickstep і Technical, це потужно. Також, що мені сподобалось, він high-high work rate, і я відчував, як він добігає десь, має захисні здібності, на фланзі бігати може. Але, чи краще він за Максімена? Ні. Для мене особисто ні, тому він отримує B-star категорію. Якщо отримає апгрейди, можливо, це буде A-star. Втім, якщо обирати між ним та Максіменом, я б точно радив вам саме француза, тому що зірочки, тому що моделька, і тому що якісь, напевно, приховані скрипти. В Рафіні я їх особисто не побачу. Рухаємось далі. Домінік Собослай і цікава картка. Одразу я вам покажу, куди він піде. B-star категорія. Оце, знаєте, це такий роботяга, якого ви можете купити, і він каші не зіпсує, але і не буде стрибати вище своєї голови. В нього дуже непогана якість, це дріблінг на швидкості, і він в цілому досить потужний. Щось як Лофтус-Чік, але в нього розподілення пейсу 86 на 95, і якщо він розженеться, то він його дуже важко зупинити. Також мені сподобалося, що в нього є R1 дріблінг, в нього є трівела і штрафні удари. Це гарний набір для півзахисника. Є інтерсепт, хоча б і сірий, і фінішот. Набір плейстайлів дуже потужний. Але ну, він чесно не тягне на щось більше, ніж B-star категорія. Але якщо у вас бюджетна команда,
то от йому ви можете довіритись. За 68 тисяч монет, якщо Ліверпуль ще до тями прийде, можливо, і апгрейди отримає, але тут же точно не гарантовано, і, скоріш за все, не два. Втім, навіть при поточних статах, я думаю, що такий перевірений, непоганий боєць, не краще, ні гірше. Кудус. Були в мене очікування і були в мене сподівання. Коли мова йде про Кудуса, ну, ти бачиш це одне, да? Що картка, 400 тисяч момент, є відповідні очікування. Він їх не виправдав, друзі, цілком і повністю. 4-4 зірочки, біжить непогано і має гарний дріблінг. Це факт. Є захисні здібності. Але коли треба було забити, навіть на зеленому таймінгу, чомусь в нього ці удари не йшли. Золотий трікстер просто насінитниця, не потрібний плейстайл, на мою думку. Є фінішот, звичайний, але в мене вони чомусь не летіли. Трівели немає. Квікстеп, звичайний, працює непогано. Він біжить. Такий класичний бігунок. Але я думаю, що він навіть не краще за Рафінню. Напевно, друзі, от якщо вінгерів ми класифікуємо, то він має йти в цей рівень. Хоча ціна 400 тисяч монет. Але от саме в мене так. Максімен, Рафіння, Кудус. Мені так сподобалось. От така моя суб'єктивна думка. Повторюсь, моя. У вас може бути інша. Якщо ми ще й візьмемо до уваги 400 тисяч монет, то це точно того не вартує, навіть якщо він отримує апгрейд. Рухаємось далі. Хінкапі. Також в мене були сподівання, тому що 90-й базовий пейс. Але, як з'ясувалось пізніше, якщо в тебе немає золотого єнота або хоча б звичайного єнота, то які ти захисні стати не малюй. Відбирати один в один він не буде так круто, а мені було з ким порівняти. Трохи пізніше про це поговоримо. Базовий Defendi 91 це також не є щось неймовірне. Тому, друзі, пейс пейсом, але Хінкапі це також буде це стар категорія картки. Не вразив він мене, нічого такого, щоб я міг сказати, беріть, крутий, точно він вам закриє позицію. Ну так, це ТОЦ. Це стар категорія, це категорія, за яку можна бігати. Це не значить, що це сміття. Фодера тут немає, ще раз повторю, але в конкурентній боротьбі з іншими центральними захисниками він об'єктивно, суб'єктивно, вибачте, на мою думку, програє. Сантос. Друзі, нема багато про що розмовляти. 5-5 зірочки, гарні намальовані стати, але в грі воно не відповідає дійсності. 160 см зріст. Фізика 87, але просто отак вона відлітає. Вона 91 пейс має, на Хантері має майже 99, вона не біжить. Фінеси золоті є, але щоб вийти навіть на ударну позицію, треба мати ще якийсь дріблінг. Шоста спритність, 88 баланс. Мене картка не вразила, я її прям замінював в перерві, тому що вона через неї просто програються матчі. Тому що мінус один гравець на полі, на жаль, так, як є, не можу вам її рекомендувати. Рухаємось далі. Ромеро. І, друзі, це картка, яка мене дуже сильно вразила позитивно. Не дарма він коштує 680 тисяч монет. Золотий єнот. Є гарне розподілення по пейсу. Шалені захисні стати вже без апгрейдів. Брюсер звичайний є, також допомагає в силовій боротьбі. Еріал звичайний, інтерсепт звичайний. В нього, по-моєму, всі звичайні захисні плейстайли. Ще є підкат і пауер-хедер. Є в цій картці єдиний просто мінус, яка не дозволяє йому бути в категорії S-tier. Це пейс. Якщо він отримує апгрейд і буде 87-м пейсом, або, можливо, 88-м, якщо там буде інформ-грейди, то це буде сміло S-tier захисник. Прям сміло. Я відчував моменти, коли від нього з міста втікали, незважаючи на 87-е прискорення. І також я відчував моменти, коли від нього дистанційно втікали, і тут же зрозуміло 84-та швидкість. Якщо ми говоримо про таких захисників, навіть як умовний Van Dijk Inform або Winter Wildcard, наразі Ромеро буде їм програвати. Саме через приховані скрипти і через ці неймовірні анімації. Але це дуже потужний захисник, я вам можу рекомендувати його склади. Один в один він відбирає, вигризає м'ячі. От те, що не робить один з наступних наших товаришів, те робить прекрасно Ромеро.
гарний штучний інтелект. Я думаю, що не пожалієте, якщо отримуєте його в склад. Він буде гірший за Саліба. Тоц, звісно. Але після апгрейдів треба буде дивитися. Джонатан Клаус. Непоганий фланговий захисник. Не більше, не менше. Щось типу Робінсона. Можливо, на рівень трошечки краще за рахунок плейсталів, бо в нього їх три. Але чи він такий самий, як Лукас Васкіс? Ні. Чи він буде такий самий, як Лукас Васкіс після апгрейдів, які він, скоріше все, не отримує за Марсель? Я не впевнений. Так, непоганий фланговий бігунок лише в захист. Але наразі для мене це Б, стар категорія картки. Ви знаєте, я зараз тут накидав, напевно, Робінсон піде сюди. Тому що Клаус краще за Робінсона. Але Лая Олександрині, це просто, напевно, вона має тут взагалі може бути відсутня, але ми додали всі картки, які не фодерні. Якось так. Серед категорій також може бути хтось краще, хтось гірше. І за Робінсона можна бігати, але Клаус буде краще. Якось так. Бісек, і це зараз буде, напевно, найбільш суперечлива картка. Я вже відчуваю, що будете ви мені пхати в коментарях, тому що, друзі, що я з ним тільки не робив. Я бачу стільки відгуків, що він вау, там... Я йому давав тінь, я йому давав якір, я його просто взагалі без стиля зіграності грав, тому що я думав перший матч, що він в мене зараз побігає, все розірве, я скажу, це S-тір категорія картки, купляйте все просто там, що завгодно продавайте, купляйте. Але, на жаль, сталося не так. Відсутність золотого або навіть сірого єнота особисто для мене дається в знаки. Я не знаю, звідки в нього було стільки кривих анімацій при намаганнях м'яч десь там навіть перехопити або відібрати. Окрім того, мене негативно вразив його штучний інтелект. Якщо Ромеро сам може зайняти позицію і сам ледь не відібрати м'яч, то цей Бісек, він в мене бігав просто, він відходив від м'яча, він помилявся позиційно. Я не знаю, чи це був геймплей, що я за нього відіграв матчів 10, найбільше за всіх під час тесту. Суто тому, що намагався зрозуміти, чому він такий крутий по відгуках ком'юніті. Але я цього не зрозумів. Тому він в мене відправляється точно на рівень нижче, за Ромеро. Якщо він отримає 2 апгрейди, тоді, можливо, треба буде ще раз з ним пограти. Але поки так, чекаю на ваші коментарі. Вілфрід Заа. І це буде також картка, яка мене вразила, але з відзнакою плюс. І це також, можливо, буде для вас відкриття, особливо тих, хто має Дід'є Дрогба і може його легко залінкувати. Друзі, ніби 5-4 зрачки, ніби теж 88 удари. Та ніби в нього теж нічого немає на удари, окрім павершота. Але я не знаю як, він в мене колотив справою, злівою, на зеленому, на білому. Коли я навіть перестав його тестувати, я просто його випускав на заміну, замість Рафіні, замість Максимена, замість кого завгодно, просто щоб дати результат. Будете сміятись. Його моделька, вона, старички FIFA розуміють, про що мова, вона унікальна. І вона прям юнік, це виключно його моделька. І коли EA інтегрували плейстайли з золоті і звичайні в свою гру, то оцей плейстайл Quickstep, який в Максимена працює раз через раз, в ЗАГА дозволяє йому з міста просто так. Оце реально те, що має бути з Мбапе, який ні хрена не біжить, ні від кого не втікає. Цей з міста рве просто... як кінь. І максимальна майже швидкість, і ці плейстайли, і не необхідність давати йому покращення швидкості, дають можливість дати йому фінішера, mostly explosive, дріблінг пробустити, удари шалені, і напевно це компенсує недостатність плейстайлів, не знаю, або скрипти, або що завгодно. Друзі, ви будете здивовані. 165 тисяч монет, але для мене це S-тір категорія картки. Звісно, це не буде S-зірка, да? Це не буде R9, але умовний Мбапіч,
особисто для мене нічим не краще, навіть гірше за цього Вілфреда Заа. Максімен мені сподобався менше. Багато карток можна зараз перелічувати, які мені сподобались менше за цього Заа, які точно ком'юніті відносить до S-tier. Я порівняв з Бапічем, тому що, напевно, це найбільш очевидний. Так, ще раз, не R9, неможливо Роналдіньо, але за такі гроші спробуйте, сподіваюсь, потім скажете мені дякую. Рухаємось далі, Бруно Фернандеш. І тут, напевно, нема про що довго говорити, це S-tier категорія картки, 4-5 зірочки, фінес, трикутник, R1 дріблінг, удари неймовірні, я за нього бив, як для півзахисника, 93-ті, на зеленому просто колоти так, що мама не горюй, в нього 95-й силу удару, і повірте, ви це відчуваєте, також дуже приємний на м'ячі, не зважаючи на недостатньо високу спритність та баланс, все ж таки R1 плейстайл на дріблінг, допомагає first touch, допомагає, він не відчуває це тілего. Ця його картка, флешбек, багато кіберів за нього грали, і тут стало тільки краще. Якщо він іще отримає брейди, то буде взагалі монстр. В нас лишилося оденьке. Доку та Модріч. І, друзі, Доку це буде перший. Доку піде в мене сюди. І ні, не тому, що він з Ман-Сіті. Бруно Фернандеш з Манчестер Юнайтед полетів в S-тір картку. І якщо б це був Кевін Де Брюйне, полетів би він S-S-S-S-S-тір картку. Проблема в Доку в тому, що він недостатньо просто м'ятовий. Я не знаю, як це описати словами. Він класно біжить. Він класний, має дріблінг. Але це все має і Максімен. Плейстайл на повершот, я його не використовую. На фланзі я не розумію, як ви можете його використовувати. Інші його плейстайли, рапід окей, але він і так має класний дріблінг, і так має пейс. Йому прискорювати з місця швидше, а золотого квікстепу немає. Чому йому потрібно прискорювати з місця швидше? Та тому, що він 173 см зріст, а Вілфрід Заа 180 і унікальна моделька, і довші ноги, що дозволяє йому рвати з місця. Доку такого не може робити. Це для мене Максімен без підіночки на слабкій нозі. Але все ж таки є в нього і приємне відчуття на м'ячі, є в нього гарний пейс базовий. Якщо поміж цієї категорії якось розставляти картки, то Максімен буде краще, Доку буде гірше. Але, чесно, 2,5 мільйони монет, про що взагалі мова, я б вам не радив їх викидати, я навіть так скажу на вітер. Це шалений оверпрайс, обумовлений виключно рідкісністю картки. Останній на сьогодні, пане Лука Модріч. Ми всі знаємо, куди він піде. Тому що це Лука, який тепер ще й 5-5. Який має золотого єнота, який має трикутник паси і R1 дріблінг. Неймовірно приємна картка. Дуже швидкий. 91-е прискорення, як в кращих традиціях Лео Месі, воно відчувається. Він сам відбирає, він сам відкривається, він має прекрасний штучний інтелект, незважаючи на те, чи отримав він апгрейди чи ні. Якщо хочете отримати ментальне задоволення від м'ятової картки, цей Лука, ваш вибір, просто неймовірний. Буквально декілька хвилин мені вистачило пограти з ним, щоб зрозуміти, що він фул м'ята. Друзі, отакий вийшов в нас результат, я, напевно, десь там збережу, потім в телеграм-канал, можливо, опублікую. Думаю, що будуть картки, з якими ви не згодні, але це була моя суб'єктивна думка. Спробуйте, побігайте за Заа, за того самого. Спробуйте, побігайте за Васкеса, зберіть, збачте, за Лофтус Чік обов'язково. Ну, а інші картки, думаю, якщо у вас є дорогі, то ви і так за них будете грати. Буду радий зворотньому зв'язку в коментарях. Ми з вами побачимось, коли побачимось. Якщо вам такий формат цікавий, не забудьте підписатися. Все буде Україна. Па-па.